Десятеро поранених. Таку кількість бійців АТО протягом останнього тижня доправили до лікарні імені Мечникова. Майже всі з мінно-вибуховими пораненнями. Восьмеро прооперовані, семеро у тяжкому стані. Життя одного з них, що йому ампутували ноги, і досі під загрозою. Більш стабільними є двоє інших 25 і 33 років, яких доправили вихідними із села Новосілка Донецької області. Вони мають поранення голови та обличчя. Один з них наразі не чує, у другого вражені очі. Офтальмологи та мікрохірурги вуха намагаються врятувати зір та слух захисників. Тим часом останньою з передової із загрозою зриву вагітності прибула госпітальєрка Лариса. Вона мешкає у Покровську та працює лікарем у мобільному військовому шпиталі. Від початку війни дівчина супроводжувала безліч важкопоранених до Дніпра. І навіть із майбутнім чоловіком познайомилася, коли йому надавала першу медичну допомогу. У мене виявилася загроза переривання вагітності, у мене почався вже другий триместр. Були вдома, святкували одруження, все гарно, весело. На другий день після весілля з весільних коштів хотіли придбати автомобіль. І нам продали автомобіль з підробленими документами. На тому всьому, на тому фоні емоційний стрес, відповідно. Слабкість, головний біль, потім болі в животі. Звернулася по місцю роботи, 66-й госпіталь військовий мобільний в Покровську. Там мені надали вже першу допомогу і привезли сюди вже.